Бюджетні мільйони на креатив. Кабмін запускає фонд стартапів. Тобто держава даватиме кошти на вдалі новації. На все про все у фонді буде 400 мільйонів гривень. Чи гідний стартап грошей, відзначатиме наглядова рада фонду. Та все це лише у перспективі. А от що відбувається зі стартапами в Україні зараз? Де люди беруть гроші на свої ідеї? І які ідеї ціняться, наприклад, в Америці? І як там полюють на креатив? Дмитро Онопченко та Олена Зоріна вирішили порівняти. Силіконова долина – територія, якої немає на географічних картах. Та будь-який інвестор чи бізнесмен точно скаже, де її знайти. Каліфорнія – прибережна смуга у 80 кілометрів між Сан-Франциско та Сан-Хосе. Місце, де народжуються високі технології, які змінюють світ. І де розмістили свої штаб-квартири – Apple, Google, Intel та Facebook. 367 Едісон Евеню у каліфорнійському містечку Пало-Альто. Це місце народження Силіконової долини. Ось цей будинок. На першому поверсі тоді жив Дейв Пакард із дружиною Люсі, а на другому, бачите, Білл Х'юліт. І вони створили компанію, для якої тоді не було жодного приміщення, не було офіса. Компанія була створена у гаражі цього будинку. І це знаменитий Х'юліт Пакард – найперший стартап в історії, який був успішним. Для стартапів зараз найкращі часи. Вже не розробники шукають гроші, а інвестори полюють за новими ідеями. Знайомтеся, це Джері Чен. Якби ви зустріли його в кав'ярні чи опенспейсі офісу, як ми, навряд чи подумали, що цей скромно вдягнений чоловік управляє капіталом у 3,5 мільярди доларів. Про нього кажуть, у містера Чена нюх на проекти, які вистрілять. Але нам він розкриває секрет. Каже, щороку відстежує 5 тисяч стартапів по всьому світу. Обирає з них 500, потім 50 – із авторами яких зустрічається, і зрештою фінансує 5. Здебільшого я відчуваю, що потрібно на ринку, чого саме не вистачає, і знаходжу правильну команду. Але іноді команда така чудова, що ми вже під неї шукаємо новий ринок. Але тоді автори мають реально попрацювати, аби я обрав саме їх. Що саме треба зробити? І як, скажімо, стартапу з України отримати фінансування від багатих американців? Про поради від Джері Чена трохи пізніше. А поки поглянемо на українські реалії. Та якщо у Штатах буквально полюють на вдалі ідеї, в Україні інвесторів ще спробуй знайти. Хоча проекти по-справжньому революційні. Ось як цей жалюзі, що перетворюють сонячне світло на електрику. Розумні жалюзі, так їх називає розробник Євген Ерік. Можуть замінити і кондиціонер, і будильник, бо і від сонця захистять, і відкриються у потрібній годині. Керування за допомогою телефону, але навіть голос власника вони розуміють. Turn on my blinds. Увімкни мої жалюзі. Та головне – це економія на комуналці. Ось перша кав'ярня в столиці, яка погодилася на такі жалюзі. Вони виробляють тут 800 ватт електроенергії на годину. Вистачає на компенсувати часткове кондиціонування, на приготовлення їжі та на світло. Щоб стати успішними, стартаперам знадобилось 3 роки і чимало сил. Я дофінансував проект своїми власними коштами, потім це там друзі, там близькі, і потім вже з'явилися перші такі ангел-інвестори. У боротьбі за майбутні розробки Євген двічі їздив до Європи, але там чомусь не поспішали давати гроші, та зрештою таки наважилися. В нас склали 1 мільйон євро гранту, який нам надали від Європейського Союзу. Зараз їхні жалюзі готові купувати в 7 європейських країнах. На черзі – Штати. Самі ж розробники хочуть здешевити продукт і для українців будують тут фабрику. І знову шукають гроші. Просто стартапи з гаража – це дуже класно, але ж ми маємо зробити кроки щодо там поиску інвестицій. Чому ж у Києві на хороші ідеї гроші ніяк не знайдуть? Я питаю в американських стартаперів. Тих, хто щойно отримав мільйони на свої проекти. Нам кажуть, перше правило – жодної революційності. Добре запускаються стартапи, які просто вдосконалюють те, що вже є. Шеннон зібрала 27 мільйонів доларів на мобільний додаток для мам. Як годувати, як купати, що робити, коли малюк плаче чи хворіє. Її стартап залучив медиків по всьому світу. І молоді мами у будь-який час тепер можуть не в інтернеті поради шукати, а через смартфон запитати все у лікаря. У такому проєкті була потреба. Дізнавшись про нас, усі кажуть «Вау!». А ще коли я приходила на співбесіду з інвесторами, бачу людина, що ухвалюватиме рішення, сама чекає дитину. –
Отже, ми просто дали молодим батькам те, що вони шукали. Марки з друзями вигадав систему миттєвих переказів. Перекинути колезі гроші за спільний обід або родичам на іншій півкулі землі, аби вони одразу кошти зняли. За все це банки брали величезні комісії. Тепер є альтернатива. Make sure it's a unique idea. Це точно має бути унікальна ідея, і вона має вирішувати проблему, з якою щодня стикаються мільйони людей. Якщо це так, тобі пробачать перші помилки, потім дадуть фінансування. Адже ти розробляєш те, що всім потрібно. Якщо американські розробники, як правило, роблять ставку на практичність, українські стартапери своїми проектами хочуть змінити світ. Тільки уявіть, саме у нас вигадали пристрій, що дозволить рятувати мільйони життів. А ще будинок, який забезпечить комфорт п'ятизіркового готелю, будь-де, високо у горах чи на безлюдному острові. І навіть спеціальну відеокамеру для тварин, яка допомагає не лише піклуватися за домашніми улюбленцями, а й годувати їх на відстані. Практичні ідеї, приміром, якось ця, залишаються поза увагою. Руку потиснути може? Да, розумію. От хват якраз для цього підходить. Біонічний протез кисті здатний замінити втрачену руку. З допомогою протезу можна водити автомобілі, ходити в спортзал, ходити за покупками, пользуватися телефоном, читати. А ще він може запам'ятовувати рухи. Коли чоловік буде 10 разів відкривати двері, с одним ускорением, одним положением. На 11-й раз протез ему предложит выбрать необходимый хват сам. Та поки ідея існує лише коштом розробника. На сьогодні я єдиний інвестор проекту. В українському стартапі, особливо зв'язаному з медициною, смущення куча. Чому ж для цього фантастичного проєкту не можуть знайти гроші? У Силіконовій долині чуємо від інвесторів – річ у менталітеті. Американці вміють себе рекламувати, українці, на жаль, ні. Автори успішних стартапів випромінюють впевненість, а наші розробники – сумніви. А ще ніколи не отримує фінанси стартап, у якого сам лише автор і немає команди. Неправдою буде, якщо я скажу, що ідея сама по собі нічого не коштує. Так, вона чогось варта, але ж не факт, що вона запрацює. Найскладніше – хорошу ідею перетворити на бізнес. Якщо я не бачу в розробника абсолютної впевненості в успіху, відмовлю. І також відмовлю, якщо не побачу навколо автора людей, які так само вболіватимуть і допомагатимуть знайти покупців, прихильників та аудиторію. Тож поки маємо, що маємо. В Україні ідеї, які здатні змінити світ, але на них грошей немає. А у Штатах величезна зацікавленість у нових проєктах, але переконати інвестора наші винахідники часто не можуть. Адже Силіконова долина – це історія перемог і місце під каліфорнійським сонцем тут лише для енергійних і впевнених у собі. Зі Сполучених Штатів та України. Дмитро Ановченко, Олена Зоріна, Ірина Дяченко, Сергій Дубінін та В'ячеслав Фролов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».